Вибір зроблено, коли чекати змін. Це тема дня. Усіх вітаємо. Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо. Долучайтеся або телефоном, або пишіть у Фейсбук. Лідер волевиявлення жителів області, як і в Україні в цілому, Володимир Зеленський. За нього проголосувало 78% виборців. Такі дані оприлюднено на офіційному сайті ЦВК. За допомогою координатора громадської організації «Центр.UA» та руху «Чесно» Олега Черненка розберемо нині передвиборчу програму Зеленського і спробуємо спрогнозувати, коли можна розраховувати на реалізацію основних її пунктів. І тут сподіваємось на політолога, доктора історичних наук, професора Хмельницького національного університету Миколу Олійника. Добрий вечір, панове. Добрий вечір. Пане Олеже, ви презентували аналітику програм топ-10 кандидатів у президенти перед першим туром. Перед другим, ясна річ, зосередились на двох. Сьогодні час сконцентруватися на одному, Володимирі Зеленському. Давайте почнемо із тих пунктів, які відрізняють його програму від програми опонента. Почнемо саме з функції глави держави як представника зовні. Що цікавого стосовно стосунків Україна-НАТО, Зеленський пропонує вступ в НАТО через референдум. Далі, по обороні, він пропонує підвищити зарплати військовослужбовців до стандартів НАТО. Що стосується правосуддя, перейти до розгляду спорів обраними народними мировими суддями, а кримінальних злочинів судом присяжних. Він також хоче знизити розмір судового збору. Визнати кнопкодавство та прогули підставою для автоматичного припинення мандату народного депутата, відмінити можливість виходу під заставу підозрюваним у корупції, забезпечити матеріальне заохочення та державний захист викривачів корупції. Стосовно охорони здоров'я, відмінити отримання додаткових дозволів для ліків, що пройшли реєстрацію в ЄС і США. По освіті досить багато нового. Це впровадити принцип «гроші ходять за талановитим студентом», створити освітній ваучер для талановитих школярів, щоб оплачувати цими коштами навчання в обраному закладі вищої освіти, гарантувати прозоре та легке ліцензування, підтримку і розвиток приватної освіти. Це теж відрізняється сильно від решти програм. По енергетичній політиці він пропонує забезпечити потреби за рахунок власних енергетичних ресурсів, а також стати експортером енергетичних ресурсів на європейський ринок. По соціальній політиці хочу впровадити економічний паспорт українця. Це накопичення після народження на персональному рахунку грошей з відрахувань від реалізації державою природних благ, тобто надр землі. Кошти можна буде забрати після досягнення повноліття. Ми знаємо, що таке в країнах Саудівської Аравії, якщо я не помиляюсь, щось схоже. І по веденню бізнесу – це запровадити одноразову нульову декларацію для бізнесу, надати можливість кожному бізнесмену за 5% задекларувати та легалізувати свої доходи. І останнє, це чим відрізняється, направити отримані від нульових декларацій, про які вже сказано, кошти на зменшення тарифного навантаження для малозабезпечених. Це тим відрізняється від решти кандидатів. Пане Миколо, як Ви вважаєте, наскільки реальними для реалізації є оці от відмінні частини в пунктах програми? Ну, наперед кидається в очі, що ціла низка новацій, які пропонує команда Зеленського, бо що пропонує він, я ні разу не чув, вже виконані, як це не дивно. В Україні скасовано ліцензування ліків, які сертифіковані в Європейському Союзі, США і Канаді. Зараз школяр, який гарно вчився, він успішно, відповідно, складає ЗНО, і він поступає на бюджет. Навіщо йому платити? Він на бюджеті вчиться. Також є речі, які, чесно кажучи, викликають здивування в тим, що і так вже з самого початку, коли досі ще чинна влада сказала, що ми йдемо в НАТО, то було заявлено, що коли ми виконаємо план набуття членства, то буде проведено референдум про умови вступу в НАТО. Те ж саме з Європейським Союзом. Не про те, вступаємо ми в НАТО чи не вступаємо, вступаємо в Європейський Союз чи не вступаємо. Це зафіксовано вже в Конституції. А на яких умовах ми це робимо? Тому
А загалом переважна більшість досить декларативних, хороших, приємних, але досить декларативних речей. І саме цікаве, що вони не в компетенції президента. Дві третини з них, як мінімум, має затвердити парламент. Президент, безперечно, як джерело законодавчої ініціативи, може вносити в парламент свої законопроекти, але останнє слово за парламентом. Ми згадали про відмінності, не пройдемо ще по спільних положеннях. От курс на децентралізацію прописано має бути незмінним. Так, які ще, Олеже, спільні? Євроінтеграційний вектор він також прописав, це майже всі кандидати прописували. Повернення Донбасу ще шляхом залучення підписантів Будапештського меморандуму, це також досить багато кандидатів писали. Повернення Криму, до речі, про Крим жодного слова в його програмі не було написано, але ми робили просто вижимки з програм, тому що програма містить 8 сторінок, а ми робили вижимки, але узгоджували їх зі штабами, щоб нам не закинули, що ми щось перекрутили. То коли ми уточнювали питання по Криму, то вони вже самі написали, тобто в програмі немає, але штаб сказав, що Крим – це Україна, і одразу після перемоги провести повноцінну реінтеграцію Криму. А от тут якраз хочете, пане Миколо, оцей момент, що одразу після перемоги провести повноцінну реінтеграцію Криму. Наскільки реальне виконання цього пункту? Ну, там ще в них і по Донбасу було негайно припинити війну. Так, завершити війну, повернути тимчасово окуповані території. І якщо ми пам'ятаємо ще зі школи, хто в школі вчився, а не ходив просто, то війну можна закінчити всього-навсього двома способами. Перший спосіб – підняти руки і здатися. Другий спосіб – перемогти. Але не в розумінні, як в 19 столітті, розбомбити їхню столицю, вбити їхнього очільника і сказати, що все, ура, перемога. Перемогти в розумінні 21 століття. Тобто не дати ворогу реалізувати намічені плани і відновити територіальну цілісність країни. Нам не потрібна російська територія, хай собі самі там господарюють. Чесно кажучи, я так і не зрозумів з програми президента, з виступів його штабів, бо, знову ж таки, він сам не говорив, як саме вони збираються це робити. Будапештський меморандум – штука цікава, але, як мінімум, для того, щоб ми пропонували, потрібно, щоб згодилася Росія. А ми знаємо, що впродовж 5 років вона категорично не хоче чути, навіть чути, про розширення нормандського формату, включення туди Великої Британії, Сполучених Штатів. Ще раз повторю, категорично, а без країни-агресора проводити переговори в будь-якому форматі неможливо. А щодо Криму, знову ж таки, це ще складніше. Військовим шляхом ми зробити цього не можемо, тому що станом на сьогодні Крим перетворений в непотопний авіаносець Російської Федерації. Крім того, порушення будь-яких міжнародних угод – там насильно змінюється етнічний склад населення. За різними даними, туди вже переселено від 200 до 400 тисяч росіян. З тим, щоб коли дійде час до реінтеграції Криму, вони пробили питання, давайте ще раз референдум проведемо. А населення вже замінено. І тоді завезені росіяни правда будуть кричати, що ми в Росію додому хочемо. То річ страшенно важка і, чесно кажучи, я навіть не уявляю, в скільки десятиліть це може розтягнутися. Прибалти відновлювали свою незалежність довгих 50 років, поки не рухнув Радянський Союз. Я хотів би сподіватися, що ми швидше повернемо Крим, але, чесно кажучи, особливих надій немає. Хіба що якісь стануться цікаві процеси в Російській Федерації, або Путін помре, або його вб'ють, або Російська Федерація розпадеться. Але що гадати? Станом на сьогодні шляхів реінтеграції Криму особисто я не бачу. От серед спільних положень я вже згадала децентралізацію. Не планує новообраний президент змінювати його. Це ви вважаєте позитивом? Я вважаю, що це величезна заслуга після революційної влади, яка змогла це зробити. Так, але те, що все ж таки цей курс буде продовжуватись. А його не можна не продовжувати. Тому що якщо ми знову тягнемо в центр всі ті повноваження, які сьогодні віддали наниз, це як мінімум купу всіляких проблем навішуємо
і на уряд, і на того ж самого президента, і відповідальність. А так ми дали вам гроші, ми передали вам відповідальність. І якщо ви відповідально ставитесь до своїх обов'язків, то ви маєте відпрацювати на свою громаду. І ми бачимо, там, де справді відповідально роблять, там зміни буквально на очах. А де до цих пір сподіваються, що прийде добрий дядя, нам якесь чудо явить, там нічого немає. Ну і от на етапі продовження реалізації розпочатого, напевно, можна уникнути ротації кадрів на місцях. А в яких, де, чи, можливо, в яких галузях вважаєте уникнути зміни кадрів не вдасться? От, пане Олеже, і до вас, пане Миколо, питання. Ну, де не вдасться уникнути зміни кадрів, це, напевно, що ну, голови адміністрації, тобто це будуть змінені, бо це люди президента, йому потрібно свої руки мати в регіонах. Це однозначно ну, безпосередньо його Генеральна прокуратура, це вже задекларовано, якщо я не помиляюсь. Навіть. Перепрошую, переб'ю, я тут не згодився. В законі прокуратуру Генеральний прокурор обирається на 5 років, і президент не має права його змістити. Є закон, тебе обрали, ти маєш працювати. Якщо ти не порушив законодавство, хто має, які підстави тебе звільнити? Бачите, тут вже я. Це не повноваження президента. Просто так, я тебе призначив, ти йди. Президент подає кандидатуру, затверджує парламент. Безперечно, він може висловити незгоду. І тоді парламент шукати причини, на які підстави звільнити Генеральну прокуратуру. Але то є питання. А от крім голів адміністрації, зрозуміло, що це вертикаль президентська, де ще можна очікувати таких кадрових перестановок? Як вважаєте, пане Миколо? Ну, взагалі, якщо виходити з того, що до компетенції президента входить зовнішня політика та оборона безпосередньо, то він може ініціювати заміну міністра закордонних справ та міністра оборони. Також президент призначає голову СБУ, начальника Генерального штабу, командувача сил об'єднаних операцій. Він призначає секретаря Ради національної безпеки і оборони. Це безпосередньо його повноваження. Але знову ж таки, міністрів затверджує Верховна Рада. А тут є велике питання. Тому що до переобрання нового парламенту нині чинний, я не переконаний, що дасть згоду на призначення кандидатури президента. Хоч все може бути в нашому парламенті. Крім того, ще не факт, що в новому парламенті буде більшість, яка буде поділяти точку зору президента на ті чи інші кадрові питання чи на політику. Тому що я, наприклад, може пан Олег щасливіший, не бачив жодного живого члена партії «Слуга народу». От не бачив. І сильно сумніваюся, що їх є більше, ніж на один диван вміщується. От тому ще питання, яка та буде наступна Верховна Рада. Може, Олег додати щось хоче? Ну, може, тут я можу тільки погодитись, тому що насправді ну, ми стали зручниками того, що кандидатура президента насправді більше роздута, посада президента більше роздута, ніж вона має функцій. Так, звичайно, це зовнішня політика, це оборона, це важливо, але ну, парламент грає ключову роль, тому що ми парламентсько-президентська країна. І тут новообраний президент, як би він не хотів, він має шукати більшість в парламенті, має її створювати. До речі, стосовно парламенту, в Зеленського написано в програмі, що він за відкриті списки, а ми знаємо, що це досить таке контроверсійне питання стосовно нинішнього парламенту, чи він його затвердить. От, тому тут теж тут питання торгів і питання дипломатичних вмінь нового президента. Ну, подивимося. Тут я ще б навіть висловив таку думку, що чинний парламент ще може багато сюрпризів залишити новому президенту. Ну, зокрема, він може вперше за багато років обіцянок затвердити закон про імпічмент президента. Може затвердити закон про президента України, який би відповідав нині чинній редакції Конституції. І в цьому законі про президента повноваження будуть суттєво меншими. І ще цілу купу різних можна таких дрібних нібито речей повиставляти, що президент, хай він буде геніальний, не зможе реалізувати те, що обіцяв. А тим більше, що теперішній новообраний президент, отака коректна формула, чесно написав, ні обіцянок, ні пробачень.
Я вам нічого не обіцяв. Ви самі придумали. Ви ж розумні. Чого вам обіцяти? І пропоную відволіктись буквально на дві хвилинки і послухати хмельничан. Не претендуємо на репрезентабельність, але поставили відповіді усіх, хто погодився їх дати. Зауважу, це прибічники обох кандидатів. Ще перед виборами поцікавились у них, що робитимуть, якщо переможе не той, за кого вони віддадуть свій голос. Послухаємо і продовжимо з вами розмову. А що будете робити, якщо раптом ваш кандидат не переможе? Жити далі. Жити далі, надіятися на те, що в нашій країні буде ще змінюватись найкраще. Від нас у цього нічого не залежить. І що буде, то вже буде. Ну, те, що я робив до того, працювати, жити. Просто, ну, напевно, буду готуватися до того, що, скажімо так, до сценарію подій, який не дуже буде, на мій погляд, корисний для України. Ну, якщо раптом мій кандидат не переможе, переможе Петро Порошенко, то будемо жити так, як жили, або будемо пробувати щось змінювати по-іншому. Я не можу вам точно зараз сказати, але я думаю, що це дуже мало ймовірно. Я розумію, що він таки все-таки не переможе. Нічого не будемо робити. Що будемо робити? Будемо тільки надіяти, що все-таки не стане гірше. Хоча б. Ну, змирюся, те, що є. Не знаю. Ну, важко сказати. Буду пристосовуватись. Ну, якось змиримося і постараємося зрозуміти його програму. Ну, поки що ми її не чули. То будемо жити далі. Що зробити? Ну, що ж я буду робити? Змирюся з вибором народу. Що ж. Але мені буде дуже неприємно це. Ну, не переможе, тоді буду поважати того, що переміг. Ну, соглашуся з цим, з вибором народу, я соглашуся. Ну і будемо бачити дії нового президента. Будемо бачити. Я думаю, що народ йому не дасть здати інтереси України. Змиритися і жити далі. От такий, як на мене, основний настрій опитаних. Про що свідчать такі настрої, пане Олеже? Що люди не зрозуміли, що країна – це вони. Ну, вони, ну, люди досі хочуть чарівника, який прийде, все за них вирішить. Ну, такого не буде, ну, насправді. І от навіть чинний, ну, не чинний, новообраний фактично президент, він сам сказав, що скажуть люди, ну, фактично його програму він собі будує, що скажуть люди. Якщо люди мовчать, то він або А не буде нічого робити, або Б буде робити те, що він собі там надумає. Тобто, ну, давайте ще з іншого боку гляну на цю ситуацію, що склалася. Більшість голосів нинішнього, ну, новообраного президента – це проти попереднього, тобто це не за. Тобто, насправді, кількість людей, які підтримують цього президента, значно менша. Відмінимо ще явку, це теж невидимі високі цифри. І насправді, жодна, ну, зараз, фактично, кандидатура, політична сила не має якогось чіткого лідерства в країні. А це свідчить про що? Що вони будуть керуватися запитами населення. Якщо населення не хоче нічого, то йому можна щось нав'язати. Але якщо населення буде вимагати, ну, вибачте, ви обіцяли нам НАТО референдумом. Окей, де ваше НАТО референдум? Ви обіцяли нам, не знаю, зарплати військовослужбовців на кшталт НАТО. Де наші зарплати? Тобто потрібно постійно вимагати. І тут є ще один нюанс. Оце віра в чудо робить, знову ж таки, тавтологія чудеса з цими людьми. Сьогодні вони обрали, а завтра будуть, як давні юдеї, кричати «розіпни його». Причому не випадково, я вчора виступав на обласному радіо, порадив виборцям взяти листочок паперу і написати, за кого вони голосували. І сховати цей аркуш. Що коли вони будуть лаяти, яка несвідома маса обрала цього негідника, відкрийте і подивіться, а за кого я голосував. Тим більше, сьогодні кажуть, що новообраний президент сказав, що він одним з перших законопроєктів, які внесе в Раду, буде закон про волевиявлення народу, тобто про референдум. Але ж ми пам'ятаємо, хто ще пам'ятає, що, наприклад, референдуми страшенно любив Гітлер. Свій диктаторський режим, расистський режим, він закріпив з допомогою референдуму. Тому, мабуть, не випадково в неймовірно демократичній
Федеративній Республіці Німеччині референдуми заборонені законом. Щоб дорости до референдуму, як мінімум, повинно мати, щоб громадяни мали відповідальність за свій голос. А не так, я обрав і сів, склав руки і чекаю чуда. От хтось прийде і зробить мені щасливу країну. А я на всяк випадок надурю державу і не заплачу податки. От хочеться зупинитися ще на кількох позиціях, які, про які вже роками говорять, але ми про них ще сьогодні не згадали. От ринок землі. Запустити прозорий ринок землі, прописано так в програмі. Пане Миколо, наскільки, в які терміни це можливо, як ви це бачите? Якщо вірити тому, що Верховна Рада буде виконувати свої ж власні рішення, а щось така надія є, то коли обговорилось вже в 19-й раз продовження мораторію на землю, то в Верховній Раді було ухвалено рішення, що впродовж року, до кінця каденції цього парламенту, мають розробити комплекс законів, які мають врегулювати ринок землі. Тому що ринок землі – це ж не просто купив-продав, а скільки, кому, на яких умовах. І наш парламент свідомо грається своїми громадянами в нечесні ігри, які називаються мораторій землі. А насправді під прикриттям мораторію великі агрохолдинги за абсолютно смішну орендну плату прибирають, якщо ще зовсім не прибрали вже, землі і нещадно їх експлуатують, сплачуючи селянам абсолютно смішні гроші. Десь 5 тисяч гривень за гектар, це в кращому випадку. В ті ж самі Польщі, Словаччині, Чехії, Угорщині, тобто в всіх наших країнах-сусідках ринок землі є. Але ж там не може прийти будь-хто і сказати, а я хочу купити землю. Ну, мало що хто хоче. Ти доведи, що ти будеш цією землею робити. Чи ти вмієш поводити землею. Покажи свідоцтво, що ти пройшов курси, що ти відповідальний. І тільки тоді тобі, можливо, дозволять купити землю. Але в Польщі, наприклад, і в більшості цих країн, то іноземцям не можна купувати землю. То як же вважаєте, новообраний президент, як зможе пришвидшити цей процес запровадження, чи не пришвидшити процес запровадження прозорого ринку? А згодитися з тим, що парламент ухвалив таке рішення, і просто нагадувати парламенту, що, панове, ви ухвалили рішення, ви його виконаєте. І ще питання, боротьба з корупцією. Хто вже тільки про нього не говорить, так? Тож прописано, відмінити можливість виходу під заставу, це той скорочений варіант, який готували ви, Олеже. Так, відмінити можливість виходу під заставу підозрюваним у корупції, забезпечити конфіскацію майна та довічну заборону займати державні посади засудженим за корупцію, забезпечити матеріальне заохочення та державний захист викривачам корупції, сприяти новоствореним антикорупційним органам та Вищому антикорупційному суду ефективно виконувати свої завдання. Пане Миколо, що скажете? Ну, в принципі, це ті вимоги, які висуває і активна громадськість, і навіть є вже законопроекти, які лежать не перший рік в Верховній Раді, про те, щоб скасувати звільнення під заставу за ці корупційні діяння. Як сприяти ще більше діяльності антикорупційних органів та корупційному суду, я, наприклад, не уявляю. Є закон, і просто потрібно його виконувати. Виконувати закон. Лічені хвилини до завершення. Олеже, ще цікаво, які позиції от у програмі вас насторожили, а які вселили надію? Ну, насправді, найбільше насторожив пункт про 5%, коли ми захочемо вивести з тіні податки. 5%, і ці кошти підуть на забезпечення малозабезпечених. Але тепер подумаємо, якщо всі люди вивели ці сіні податки, ну, умовно кажучи, на наступний рік звідки вони будуть забезпечити малозабезпечених? Ну, тобто гроші використали все. Ну, це найбільше насторожило. Стосовно того, що найбільше сподобалось, ну, це курс в ЄС, насправді. Тобто він вже прописаний в Конституції, тут у нас вектор обраний. Це було б найстрашніше, якби був інший вектор. І буквально на завершення, от чи тільки від Зеленського, про якого говоримо сьогодні, будуть залежати зміни, чи яка роль громадськості в цьому процесі, буквально кількома реченнями, пане Миколо? Ну, насамперед, цікавить оточення. Тому що собою уявляє пан Зеленський, я, наприклад, не уявляю.
Так само, як не уявляю, а хто буде працювати в його команді. Хто в адміністрації вже трішки підвідкрили покривало. Природно, що як будемо вимагати, так воно і буде. Олеже, ролі громадськості, яку відводите? Ну, активну роль лише. Потрібно постійно контролювати написане. Дякую вам. Ми сьогодні обговорювали програмні позиції лідера президентських перегонів Володимира Зеленського. Всім дякую за увагу. Дякую слухачам, які радіоверсію «Теми дня» будуть слухати вже завтра. У цій же порі завтра чекатиму вас з новою темою. Нехай щастить.